Майже 6 мільйонів гривень можуть коштувати дебати між кандидатами в президенти на стадіоні Олімпійський. Це не рахуючи вартості охорони стадіону та плати за трансляцію іншим каналам. Про це сказав голова правління суспільного мовника Зураб Аласанія. Щоб проводити дебати на стадіоні, треба змінити постанову Центрвиборчкому. У ній сказано, що дебати мають відбутися у приміщенні суспільного і державним коштом. Які дати та місця для дебатів називають у штабах двох кандидатів – Марина Дубина розкаже. 19 квітня на НСК Олімпійській відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. А я думаю, що у народу України за 5 років дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу. Таке відеозвернення Володимир Зеленський опублікував сьогодні у Фейсбуці. Під дописом кандидат у президенти запропонував користувачам соцмережі писати, яке запитання вони хочуть поставити Порошенку. Напередодні Петро Порошенко запросив Володимира Зеленського на дебати до НСК «Олімпійський», вибравши свою дату. 14 квітня, наступну неділю, я на Республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебату. Представники штабу Володимира Зеленського сьогодні приїхали до будівлі Суспільного. Саме в студії чи кімнаті суспільного мовника, згідно з постановою Центральної виборчої комісії, мають відбутися дебати. Речник штабу Зеленського каже, посилаються на закон України про вибори. Там місце теледебатів не зазначено. Теледебати за рахунок коштів державного бюджету України транслюються на першому національному каналі Національної телекомпанії України та першому каналі Національної радіокомпанії України, а також можуть безкоштовно транслюватися іншими каналами мовлення. Закон чітко визначає дату таких теледебатів. Це саме остання п'ятниця перед Днем тижня. Тому інша дата нами, в принципі, не розглядається. І ще раз повторюємося, ми вважаємо, що ця дата повністю відповідає духу закону, духу справедливості. Петро Порошенко готовий до будь-якого місця і дати в студії Суспільного і на стадіоні, каже речник штабу Олег Медведєв. Уточнює, за яких умов. Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК «Олімпійський», але тільки в той час, який він буде вільний. Порошенко прийде на дебати 19 квітня, тому що того вимагає закон. В законі не написано приходити на стадіон. Норма закону передбачає участь в дебатах на суспільному телебаченні. Голова правління суспільного мовлення Зураб Аласанія говорить, дебати мають відбутися в студії Суспільного і за правилами Суспільного, якщо ЦВК не змінить своєї постанови. Сказав також, у скільки можуть обійтися дебати на стадіоні. Основні речі – це оренда самого стадіону. Там потрібно буде на 2 дні, щонайменше, щоб все це влаштувати і збудувати там сцену. Далі залежить від самих сцен, як це буде посередині стадіону або десь збоку. І залежить від того, які екрани там будуть. Здебільшого це. ПТС має бути, камери мають бути. Все це обладнання, освітлення, озвучення разом десь потягнуло на приблизно 6 мільйонів, 5,9, якщо точніше. Як пояснила новинам на першому голова ЦВК Тетяна Сліпачук, якщо кандидати хочуть провести дискусію не в приміщенні Суспільного або ж не за державні гроші, то мають на це право. Але це вже не дебати, а політична агітація. Марина Дубина, Олена Близнякова, Дар'я Коваль, Любов Рибалко, Валентин Грінберг та Вадим Тимофєєв. Новини на першому.